Затримали наркоторговців 16 травня. Поліцейські разом з бійцями корпусу оперативно раптової дії та працівниками Служби безпеки України обшукали п'ять помешкань. Дані громадяни займалися збутом наркотичних речовин та психотропних засобів. Зокрема, це були так як синтетичні наркотичні засоби, так і канабіс. У наркоторговці вилучили пів кілограма марихуани, 320 грамів амфетаміну. 40 таблеток екстезі, 95 субітексу та 20 метамфетаміну. Окрім наркотиків, поліцейські виявили дві одиниці травматичної зброї, ваги та інші прилади для наркоторгівлі, а також 1400 євро і 15 тисяч гривень. Двоє осіб затримані на даний час ім обрано запобіжні заходи. Знаходяться під вартою. По трьох інших особах рішення поки що немає. Усім інкримінують статтю 307 кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання з метою збуту, а також незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. За це позбавлення волі на строки 4 до 8 років.